Менше працюєш, маєш більшу продуктивність та міцніше здоров'я. До таких висновків прийшли ісландці. Введення 4-денного робочого тижня в цій північній країні показало, що ця ініціатива допомогла підвищити продуктивність і призвела до загального поліпшення добробуту працівників. Дослідження проводили компанії Alda та Antonomi у співпраці з урядом Ісландії та владою Рейк'явіка. Експеримент проходив з 2015 по 2019 рік, і в ньому взяли участь понад 2,5 тисячі робітників. Це близько 1% працездатного населення країни. Представники різних професій перейшли з 40-годинного на 35- або 36-годинний робочий тиждень, але отримували ту ж заробітну плату. Завдяки цьому дослідженню профспілки домоглися того, що наразі приблизно 86% всього працюючого населення Ісландії мають скорочений робочий день або отримали право на скорочення свого робочого часу. Попри побоювання, що такий режим роботи призведе до перевтоми, результати досліджень прямо суперечать цьому. Експеримент також показав помітне поліпшення загального самопочуття працівників за низкою показників – від стресу і вигорання до здоров'я і балансу між роботою та особистим життям. Ці результати досліджень свідчать, що сфера державних послуг має всі шанси стати першопрохідцем ідеї скорочення робочого часу. І інші уряди можуть повчитися цьому в Ісландії. Зауважує директор дослідження Antonomi Уілл Стронг. А от в Україні на цей рахунок віджартовуються ось такими мемами. Ісландці працюють 4 дні на тиждень, я тим часом не мав вже вихідних місяць. Сіла батарейка. Робота, яка раніше викликала інтерес, перетворилася на низку сірих буднів. Досягнення не радують, колеги дратують, а складні завдання викликають страх. Можливо, у вас синдром професійного вигорання. Це серйозне і небезпечне захворювання, від якого сьогодні не застрахований ніхто. Як розпізнати у себе вигорання, як його попередити та лікувати? Поради від фахового швейцарського психотерапевта Людмили Метелешко до вашої уваги. Тільки уявіть, що за 30 років працездатного віку майже 15 з них ми проводимо на роботі. Професійне зростання, кар'єрні злети та падіння, емоційне виснаження та звичайна втома – невід'ємна частина фінансових досягнень. Не дивно, що кожен третій працівник в певний період часу відчуває вигорання. Симптом вигорання – це кумулятивний стан. Він збирається руками. Для того, щоб вигоріти, треба запалати. Ось приходить така палаюча людина, і вона починає з великим ентузіазмом працювати. Поступово, якщо фірма не має потрібного ресурсу, потрібного захисту, людина бере на себе все більше і більше, більше роботи. Намагаючись працювати більше і краще, людина може не помічати перші симптоми синдрому вигорання. Я була молода мама, моєму молодшому дитині було 3 місяці, я отримала приглашення від кінокомпанії прийняти участь в одному дуже завідному проєкті. Робочі дні 12-15 часов, зачастую без вихідних. Я не замечаю ні нагрузки, ні недосипа, ні недоїда. І ти не замечаєш, що тіло починає жити своєю життю, йому це не підходить. Перше, що відчуває людина, це втома. І друге, незадоволення своєю роботою. Після втоми йде безсоння. Далі лібідо. Зникає сексуальне життя. Наступний момент – це постійне відчуття роздратування. З'являються страхи, з'являються думки каруселі, тому що психіка продовжує далі працювати. Усі захисні функції організму не допомагають. І якщо людина ігнорує ознаки перевтоми, тілу залишається тільки звернути на себе увагу за допомогою хвороб. Наступає такий момент в розвитку цього синдрому, що людина більше не може зійти з нього. Вона може тільки випасти. Тобто, одного дня вона просто не зможе встати з ліжка і піти працювати. Людина починає хворіти та відчувати провину, що не може більше виконувати свою роботу. Але важливо усвідомити, чому відбулося вигорання і як на це впливають умови праці. Перше, що має людина зрозуміти, що те, що вона відчуває, має якусь назву.
І ця назва не «ти сам завинив», а ця назва називається «я згораю на роботі». Я маю зупинитися і щось робити. Досвід роботи з урядом швейцарського міста Базель надихнув психотерапевта Людмилу Метелешко створити онлайн-програму для запобігання вигорання на робочому місці. Вона пропонує визначити, чи страждає людина на цей синдром, і отримати швидку допомогу у вигляді інтенсивних 4 сесій по виходу з нього. Незважаючи на те, що синдром вигорання він є небезпечний, ми вибираємо наше життя сьогодні і зараз. Моя програма допомагає людині лишитися при її цілях, але почати їх досягати з меншою витратою енергії, відшукати у себе джерела енергії. Вони тут, вони поряд, не відмовлятися від них. Вияснити, які ти маєш пожирачі енергії, тобто джерела, які знищують твою енергію. Знайти рівновагу між працею і відпочинком. Як навчитись визначати токсичність умов праці та реорганізувати ефективний робочий день з турботою про себе? Як позбавитися тривожних думок вночі та почати використовувати сон як найцінніший ресурс здоров'я? Щоб знайти відповіді на ці питання, за допомогою програми достатньо декількох тижнів. Відновлення після кожного вигорання може відбуватися роками. І саме вам вирішувати, скільки ви готові почекати до щасливого життя.